Звичайно, ви хочете, щоб воно красиво виглядало. Даєте червону, синю, зелену, тобто, щоб був якийсь основний відтінок або кольорові, ну, щоб вони красиво в кошику дивилися. Чорні псов не роби. Такі чорні ніхто в кошик не ставить. Можуть там бордові, ще якісь однокольорні писанки в кольорі, але чорні ніхто не ставив в кошик. Але щоб у кошику заграли різні кольори, нашу майбутню писанку потрібно підготувати. Для початку основний матеріал – яйце. Один до одного оцети ватага. Тоді зробити дирочки знизу і зверху. Зверху робимо маленьку, знизу робимо більшу. Видуваємо. Знизу, де більша дирочка, білок шовтком. Ну, щоб жовток гарно вийшов, ми беремо чи скрепочку, чи голку циганську, щось таке. Проколюємо, ще раз його обтираємо водою з оцетом. Просушуємо в руках до салфеточки і заліплюємо дирочки. З інструментів маємо писачок. На кінець олівця прикріплюємо булавку і ось диво твориться на очах. В ролі фарби, харчові барвники чи натуральні продукти – цибуля, буряк, базилік. А можна розфарбовувати, як майстриня Олександра Цуняк – перепаленим воском. Щоб ми могли писати, нам треба парафін. Це є в таких грубих свічках. Вони можуть бути світло-коричневі, вони можуть бути темніші, бордовіші. Ось, бачите, вона інакша, ще така. Можуть бути такі підсвічки, як в церковні свічки, там багато парафіну. Підготувавши усі реквізити, даємо волю фантазії. У нашому випадку пані Олександра ось уже 25 років практикує бойківські орнаменти, тож наші писанки будуть в етностилі. Орнаменти в основному то рослинні і геометричні. Таких, щоб писали, наприклад, там тваринні орнаменти, такі, як от пишуть інші майстри, наприклад, лемки, чи оцуди. Ну, такого в нас явного немає. Щоб завжди однаково вийшов, я роблю це в одну сторону, а потім в другу сторону, по кругу. Терпіння треба мати. Багато? Ну, от поки по кругу не буду в одну сторону, не буду спішитися, тоді в другу. Тоді треба задуматись, ой, що я хотіла ще там дописати. Тепер я між ними роблю. Mm-hmm. Але ж по колу зробити. Ну, у вас вже знаєте, як то кажуть, рука набита. Такий обзор у нас. От хочеться, а так спробувати, а так спробувати. Щоб виготовити таку писанку, потрібно від 40 хвилин. І ось наші вироби уже на виставці «Світ писанки 2018». Тут представлено понад 500 писанок. Крашенки, шкрябанки, керамічні, дерев'яні і справжні писанкові композиції. Підготували їх 35 майстрів з усього Закарпаття. А ось ці 9 своєрідних писанкових картин для Закарпатського музею народної архітектури та побуту подарував Коломийський музей писанок. До речі, єдиний у Європі. Ці композиції представляють різні регіони України, зокрема й Закарпаття. Композиції, які представлені гуцульські, бойківські, частково єлемківські писанки. Далі можемо з вами бачити писанки, це Центральна Україна, Надніпрянщина, покутські писанки, вони виділяються чорним фоном і використанням двох-трьох кольорів. Франківська Гуцульщина, Путильський, Надвірнянський райони Закарпаття, де оцей дрібний мотив. Цікавими є писанки із Східної України, які тут теж представлені, зокрема, із Харківщини. Саме ці композиції чи не найбільше привертають увагу та вже стали улюбленими для відвідувачів музею. То були старовинні. Чим? Не знаю, вони якісь витривалі, витримані часом. В часі вони вже такі настояні. Я пробую теж різні техніки, але найкраще ці традиційні. Воском, щось таке, ну, цікавеньке. Особливо, коли в композиції складено ці картинки, що виставити. Там багато таких маленьких символів, що ти можеш щось там нема сказати, поважати. Багато кольорні, ну, я знаю, є щось так цікаве роздивлятися. Безпосередньо на виставці представлені найрізноманітніші техніки розпису – від давніх до сучасних. Проте, чи не найважливішу роль відіграють символи, які вивчають уже не один рік. Скажімо, символ свастика. У нашій уяві асоціюється із фашизмом, у традиційній народній культурі, у вишивці, в тій же писанці. Йому надавали магічну, таку, свого роду дітородну функцію. Наприклад, на сорочках жінок, які довго не могли завитнути, вишивали свастику. В той же час на Великодні свята тим же жінкам, які довго не могли завитнути, намагалися подарити писанку, на якій зображено саме мотив свастики.
Виставка триватиме до 22 квітня. Вхід безкоштовний, але варто додати, що найкращі писанки потраплять до фондової колекції музею.